Ритуальний горщик та кам'яну зернетерку сьогодні передали на зберігання до Слав'янського краєзнавчого музею місцеві жителі. Знайшли обидва артефакти у ступу неподалік міста. Датуються вони 4-5 тисячоліттям до нашої ери. Докладніше про історичні знахідки дивіться у сюжеті. Глиняний горщик з пласким дном та опуклим тілом у полі поблизу Миколаївки Слов'янського району Тимофій знайшов 3 роки тому. Однажды я йшов з рибалки і вирішив скоротити путь, пойти через поле. На полі я обнаружив нововикопаний кар'єр, вирішив подойти, посмотреть. Вот. Там я обнаружив человеческие останки і этот сосуд. Это, предположительно, ритуальний сосуд, примерно 3,5 тисячі літ до нашої ери. Горщик цілий з орнаментом. За словами наукового співробітника музею Віталія Киркача, є представником бронзової доби катакомбної культури. Тоді на території сучасної Слов'янщини, розповідає Віталій, жили й раномовні племена. Орнамент на даному сосуді наносився в той час, коли він ще був сирий, тобто не опалений. Орнамент наносився за допомогою шнуркового штампу. Також до шнуркового штампу додавався штамп в вигляді хреста. Такий штамп є символом сонця. Також чому ми можемо казати про те, що цей сосуд унікальний і ритуальний, бо він був знайдений на розпаханому кургані, тобто зруйнований курган, зруйноване поховання тієї епохи. Я хотів би передати цей сосуд в користування музею. Навсегда. Дякуємо вам за цей подарунок і підійдіть до наших наукових співробітників, фондовики, вони випишуть вам акт прийому, щоб це було на офіційному рівні. Місцевий краєзнавець та археолог Олексій Духін передає музею артефакти не вперше. Цього разу це кам'яна зернотерка. На такому камені у 30 см завдовжки люди, що жили 3,5 тисячі років тому, терли зерно на борошно. Унікальна зернотерка знайдена в районі Соболівки, там, де було поселення. Поселення зруйноване зараз кар'єром. 4-3 тисячоліття, виходить, це як кварцит, коли зерно розтирали. Тут ще повинен бути розтиральник. Коли розтирають зерно, його б'ють, розтирають. Так вироблено стільки тут, що навіть залишилися бровки від зернотерки. А середина вся була від роботи витерта. Цей предмет нам може казати про те, що люди вже займалися господарством відтворюючим, а не присвоюючим. Тобто вони займалися землеробством. Подаровані артефакти покажуть на виставці. Загалом, за словами Киркача, у музеї понад 27 тисяч експонатів. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на UA Донбас.